кінець жовтня ознаменувався сильною магнітною бурею, яка розпочалася 28-го та закінчиться 30 жовтня. Так завершується місяць повних цікавих для космонавтики подій. Одним із головних сюрпризів став яскравий спалах у космосі, розповідає старший науковий співробітник Одеської обсерваторії Михайло Рябов. За словами вченого, передбачити таке явище неможливо. Останній подібний спалах зафіксували ще у 60-х роках минулого століття. Об'єкт, який дав самую мощную вспышку до сих пор, яка наблюдала гамма-излучення, предполагается, что это взрыв сверхновой на расстоянии 2 миллиардов световых лет. Это действительно близко к нам по сравнению с другими случаями, которые наблюдались. Поэтому поток ионизованного излучения был очень сильным, настолько, что он привел к ионизации нашей атмосферы, ионосферы Земли. Это было зарегистрировано на спутниковых измерениях и наземными средствами было тоже зарегистрировано такое событие. А ось інша космічна подія – справа рук людини. Місяць тому людство вперше випробувало механізми планетарного захисту. Зонд DART врізався в астероїд і змінив його орбіту. Місія була непростою, пояснює вчений. Спочатку необхідно було розрахувати правильний момент, коли астероїд опиниться максимально близько до Землі. Наведення космічного апарата на астероїд осуществлялося з допомогою систем наземних наблюдень. І апарат, як би, наводили с Земли в значительной степени. Но когда аппарат приблизился к астероиду, дальше включились программы автоматического дальше его удара. То есть он уже шел на столкновение, пользуясь своими программами наведения, поскольку события происходили быстро, с Земли, так сказать, скорректировать, подправить было бы очень сложно. Он удачно сделал захват этого астероида, и удачный удар произошел. Вчені всього світу, у тому числі співробітники Одеської обсерваторії, продовжують спостереження за об'єктом. І днями підбили підсумки експерименту. Результат виявився несподіваним, каже Михайло Рябов. Після удару астероїд превратився в комету. Тобто з нього були виброшені обломки ракети, вещества астероїда. І от зараз цей астероїд наблюдається як комета. Він має хвост, який не розсіюється, якось утримується. И более того, вот интересный эффект заключается в том, что вот этот хвост, как реактивная струя, еще способствовал продвижению этого астероида. Європейське космічне агентство планує в 2024 році запустити апарат, який підлетить до цього астероїда і зафіксує, як він виглядає після удару. Какой удар, какой кратер, какой, может быть, будет исследована подробно поверхность, как астероида выглядит после такого удара. То есть здесь есть и научные результаты, и есть практические применения этого результата в случае вот таких особых обстоятельств угрозы астероида для Земли. І ще одну яскраву у всіх сенсах астрономічну подію одесити спостерігали в день 25 жовтня. Сонячне затемнення, незважаючи на хмарність, було добре видно навіть неозброєним оком. Наступного разу подібне явище можна буде спостерігати через 18 років у 2040 році.